Лікування з комфортом і за належних умов. Волонтерські організації знаходять необхідне медичне оснащення за кордоном і передають його як гуманітарну допомогу державним лікарням. Один із таких благодійних вантажів супроводжував наш Віталій Сауляк. Благодійний фонд «Віва Україна», діяльність якого спрямована допомагати ЗСУ, медичним закладам і цивільному населенню, знову проявив себе. Раніше вони вже надавали гуманітарну допомогу Київській обласній клінічній лікарні. Цього разу допомогу отримала клінічна лікарня у Броварах. Наш фонд продовжує свою діяльність. Цього разу ми допомагаємо Броварській багатопрофільній клінічній лікарні. Для них ми знайшли багатофункціональні лікарняні ліжка. За словами Ольги Пономаренко, багатофункціональні ліжка фонду «Віва Україна» надала німецька лікарня Christophorus Kliniken GmbH. Більша частина з цих ліжок буде встановлена в новому інсультно-судинному відділенні, де перебуватимуть важкі хворі, постраждалі від інфарктів та інсультів. А завдяки сучасним ліжкам люди швидше і якісніше пройдуть реанімаційний період. Інша частина ліжок замінить застарілі в травматологічному відділенні. Дякуючи гуманітарним організаціям, і в тому числі сьогодні, нам довозять кровати функціональні високого класу, електричні, які практично реанімаційні, де хворий, який буде знаходитися на цій кроваті, практично матиме максимальні умови. По великому рахунку, такі ліжка повинні бути в кожного пацієнта, який знаходиться в лікарні. Тому ми дуже дякуємо організаціям, які надають нам таку гуманітарну допомогу. Радуються благодійній допомозі і мешканці Броварів, адже тепер їхня лікарня стала на один крок ближче до європейських стандартів. Це дуже хорошо і дуже велике їм дякую. Цим хлопцям, цим людям, які займаються волонтерством, тому що без них дуже важко було. Наш нелегкий період, я думаю, це дуже важливо. Ну, так як нас зараз забезпечує держава, то цього дуже замало. У благодійному фонді «Віва Україна» кажуть, на досягнутому не зупиняться. І далі шукатимуть якісне медичне обладнання для українських шпиталів. Віталій Сауляк, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».